Як подати заяву онлайн про неможливість сплати податків? У цьому відео детально показую та даю бланк заяви, а також розповідаю, хто може подати цю заяву. А заяву можуть подавати як ФОПи, так і юридичні особи, тому додивляйтесь, будь ласка, до кінця, щоб бути в курсі всіх нюансів. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Заяву про неможливість сплати податків може подати, по суті, будь-який бізнес з 6 вересня по 30 вересня. Але також є і нюанс, не всі зможуть, можливо, подати заявку в ці строки, і ті, хто не зможуть подати заявку в ці строки, будуть мати право подати заявку про неможливість сплати податків протягом 60 днів з моменту, коли виникла можливість подати таку заявку. Але вам треба бути готовим довести факт цієї неможливості подачі заявки вчасно. Наприклад, фактом неможливості може бути, наприклад, перебування на тимчасово окупованій території, і відповідно через це ви не змогли подати таку заявку. Або якщо ви, наприклад, просто перебуваєте за кордоном, то це навряд чи буде такою підставою щодо неможливості подачі заявки про неможливість сплати податків. Таку заявку про неможливість сплати податків можна подати як наручно, тобто роздрукувати заяву, занести в канцелярію, так і можна подати в електронному форматі, якраз на ньому ми детальніше зупинимось. Звичайно, що для того, щоб подати заявку в онлайні, потрібно мати електронний підпис. Найпростіше електронний підпис отримати в Приватбанку, там його видають онлайн. Якщо ще не маєте електронного підпису, звертайтесь в Приватбанк, відкривайте онлайн-рахунок, відкривайте онлайн електронний підпис і, відповідно, без проблем подасте таку заявку. Заявку, звичайно, що ми будемо подавати через електронний кабінет платника податків. Вам буде достатньо написати в Гуглі словосполучення «електронний кабінет», відповідно, вам знайде перше посилання, по цьому ж першому посиланню переходите, це буде саме той електронний кабінет, який вам потрібен. В правому верхньому куті нажимаємо кнопочку «Вхід» і входимо в приватну частину електронного кабінету під своїм електронним підписом. У мене це Приватбанк, у вас може бути якийсь інший електронний підпис, обираєте саме свій і вводите персональні дані. Після того, коли ви ввели всі персональні дані вірно, вас впустить в приватну частину електронного кабінету. Як саме подати заявку, куди нажимати, я покажу трішки далі, а зараз нам потрібно з вами зупинитися на тому, що цю заявку загалом треба підготувати і персоналізувати під кожну персональну ситуацію. Спеціально для вас я вже розробив бланк заяви про неможливість сплати податків і повністю безкоштовно бланк цієї заяви ви зможете завантажити в мене в телеграм-каналі. Заходите, завантажуєте, вводите свої персональні дані, а також вводите свої підстави, які пояснюють неможливість сплати податків. Закцентую увагу, що вам потрібно буде самому проредагувати і свої персональні дані, і перелік підстав обрати теж самостійно, а сам перелік я назву трішки пізніше. Знову ж таки, якщо ви не зможете по якихось причинах скласти цю заяву самостійно, всі контактні дані у вас завжди до мене є, можете дзвонити, писати і обов'язково моя команда вам допоможе. Окей, представимо собі, що у вас є готова заява, ви заповнили всі персональні дані і причини для того, щоб не сплачувати податок, переходимо в приватну частину електронного кабінету і в цій приватній частині вам потрібно буде обрати листування з ДПС. Це ліва вкладка в меню. Власне, тут вам потрібно буде заповнити всі поля, а саме обрати область своєї податкової, вибрати, що ви подаєте заяву. Заява відноситься до інших компетенцій ДПС, заповнюєте, що ви вносите заяву про неможливість сплати податків і зверніть увагу на один нюанс. Заяву можна відправити тільки в PDF-форматі. Я вам дав заявку в Word, для того, щоб ви її могли редагувати. Далі вам Word потрібно переконвертувати в PDF або ж переконвертувати її зразу в Word, ну або скористатися онлайн-конвертером, це легко загуглити. Обов'язково після того, коли ви обрали заяву, яку надсилаєте, вам потрібно нажати «Зберегти» кнопочку, і після того, коли ви нажали кнопочку «Зберегти», зверху треба вашу заяву підписати електронним підписом і нажати кнопочку «Відправити». Оці останні речі, які я озвучив, вони є дуже важливими. Якщо ви їх не нажмете, заява хоч і буде підготовлена, але не буде відправлена. Що ж відбувається далі, коли ви підготували цю заяву і відправили? Податкова протягом 20 днів має право розглянути цю заяву. По певних причинах строк розгляду може збільшитися, але зазвичай це до 20 днів. Відповідно, податкова може прийняти три рішення. По-перше, одобрити вашу заяву і дозволити податки не платити. По-друге, вас можуть запросити додаткові документи, а по-третє, вашу заявку можуть зразу відхилити. Зверніть увагу, якщо вашу заявку одобрили і дозволили податки не платити, то в майбутньому, коли у вас з'явиться можливість платити податки, ви будете змушені подати повідомлення в податкову і повідомити, що ви вже можете платити податки.
податки і поверніть, будь ласка, мені сплату податків. Які взагалі документи можуть підтверджувати неможливість сплати податків? Цей перелік дуже великий, він є окремим переліком в наказі Міністерства фінансів. Знову ж таки, силочку на цей перелік я залишу в себе в телеграм-каналі разом із бланком заяви для того, щоб ви перейшли і обрали саме свої індивідуальні підстави і зазначили їх в заяві, а я перелічу один невеличкий список для того, щоб ви просто мали орієнтир. По-перше, це може бути акт пожежі про знищення первинних документів. По-друге, це може бути виписка з банківського рахунку, яка підтверджує, що у вас немає достатньої суми грошей. Також це може бути акт про знищення нерухомого майна, про те, що ваше все майно знищили і через це ви не можете заробляти гроші, не можете платити податки, втратили всі документи. Ну і також це може бути наказ про призупинення роботи підприємства у зв'язку, наприклад, з окупацією або з втратою виробничих потужностей. Це не повний перелік, знову ж таки, повний перелік є в наказі Міністерства фінансів, який є в мене в Телеграмі. Також не переключайтесь, нажимайте зразу на інше відео, яке ви бачите на екрані, в якому я розповів, хто саме може подавати таку заяву про несплату податків. Воно для вас точно буде корисним, тому побачимось в наступному ролику.